Мої вітання. Тема сьогоднішньої нашої з вами розмови, а я сподіваюся, що це буде саме розмова, а не лекція, читаючи драму «Сучасний український контекст». Я викладач Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, дослідник сучасної драми і театру. Хочу розповісти вам про те, що трошечки знаю сама, і, можливо, це дасть вам можливість отримати цікаві нові емоції від українських книжок, від українського театру. Звісно, ми з вами говоримо про драму, але драма неможлива без театру. І якісь свої поради, рекомендації, куди можна поїхати, що можна подивитися. Думаю, що вони будуть для вас цікаві. Отже, драма. Напевно, хто з вас любить читати, дивитися фільми, ходити до театру, часто ставить собі питання про те, чому автор пише, що спонукає його писати. І зрештою, коли він обирає, про що писати, чому він обирає саме певний жанр. Є тема, є ідея, і хочеться про щось написати, але автор так само обирає, чи це буде вірш, чи це буде поема, чи це буде роман, чи це буде епопея. Чому саме той чи інший жанр або рід літератури автор обирає? Значить, є певні можливості кожного жанру, які щось дають, щось проявляють в ідеї, в творі. І сьогодні я говорю про драму не тільки тому, що я її досліджую і люблю, а тому, що вважаю, що вона має унікальні можливості. Особливо гостро відчуває сьогодення. Драма завжди дуже гостро реагувала на те, що відбувається. І як на мене, можливо, зі мною посперечаються тут представники, дослідники інших жанрів, драма і театр це робить якнайшвидше. Тобто щось відбувається в нашому житті. Автор пише п'єсу. Автор хоче, щоб ця п'єса реалізувалася на сцені. Ми приходимо в театр і можемо поговорити з режисером, з акторами, з автором про те, що хвилює нас сьогодні. Дослідження драми починаються з Арістотеля. Тут я довго не буду вам розповідати про історію, просто скажу кілька концепцій, які можуть бути вам цікаві для того, щоб зрозуміти, що таке драма і театр. Арістотель виділив три роди літератури – епос, лірика і драма. З цього приводу багато сперечаються зараз і говорять, що це дуже-дуже умовно. Але Арістотель говорив, що автор, який пише, він або працює з подією, і тоді він пише епос, або працює з дією, і тоді він пише драму, або працює з емоціями, почуттями, і тоді він пише лірику. Інші дослідники теж говорили про те, що для драми головним є дія. Це те, за чим ми йдемо, коли йдемо в театр, і що ми хочемо, коли читаємо драму. Драма в перекладі, зрештою, і означає дія. Тобто ми з вами орієнтуємося на те, що буде відбуватися конкретна дія. Так, чим дія відрізняється від події? Ну, наприклад, Троянська війна, Гомер пише Іліаду, і він працює з подією, Троянською війною. Коли автора цікавлять почуття, внутрішній конфлікт персонажа, його вибір, його вчинок, він обирає для написання такий жанр, як драма, драматичний жанр, трагедію, комедію або якісь інші жанри. Гегель, коли говорив про драму, він на перше місце ставив драматичного героя. Драматичний герой відрізняється від будь-якого іншого. Тому що на першому місці, на думку Гегеля, постає вчинок. Ми з вами завжди спостерігаємо, читаючи драму або спостерігаючи за акторами на сцені, якийсь внутрішній конфлікт і зовнішній конфлікт, боротьбу героя внутрішню, його вибір. І коли немає цієї боротьби, конфлікту, немає драми. Зрештою, поки що ми говоримо з вами про класичну драму. Коли я аналізую п'єсу будь-яку, яку читаю, я завжди думаю про те, який конфлікт внутрішній, зовнішній, який герой, яка дія і як автор це реалізує. Тому, цитуючи ще одного дослідника драми Петера Сонді, який сказав, що для того, щоб відбувалася драма, для того, щоб це була справжня драма, мусить бути міжособистісні події, які реалізуються в діалозі тут і тепер. Оце поняття тут і тепер, коли ми говоримо про драму, постає на перше місце.
Тобто, коли ви читаєте п'єсу, або коли ви дивитеся п'єсу на сцені театру, ви розумієте, що про неї ніхто не розповідає, як в епосі. Це не внутрішні переживання автора. Це відбувається тут і тепер. Герої зараз перед нами розігрують якийсь шматочок свого життя. І це те, що цінне в драмі, і це те, що цінне в театрі. Часто, коли я відвідую театри, і мені говорять, ну, слухай, для того, щоб знайти справжню цікаву виставу, тобі доводиться переглянути дуже багато і нецікавих. Або, ну, от фільм – це одне, а коли ти йдеш в театр, ну, звідки ти можеш знати? В акторів щось не вдалося, в них поганий настрій, просто вистава не вдалася, і ти йдеш і бачиш погану виставу. Але в цьому і цінність театру, і драми, яка створювалася для театру. В тому, що ви розумієте, що це відбувається зараз і ніколи не повториться, це відбувається на ваших очах, і в цьому є таке очарівнення, яке ми любимо завжди, справжність, яке ми любимо, коли читаємо твори. Отже, я сказала, що ніби є головні ознаки драми, які визначив Петер Сонді, тобто це міжособистісні події, значить, герої в драмі зазвичай діляться на якихось там дві частини, одні проти інших, які реалізуються в діалозі, тобто ми бачимо, що персонажі розмовляють, і події відбуваються тут і тепер, перед нами розігрується шматок життя. Або, як кажуть, в драмі п'єса, життя говорить з нами від першої особи. Для мене дуже дивно, що дуже мало хто читає драму. Ніби коли ми знайомимося з драмою в школі, читаємо Ромео і Джульєту, Гамлета, це не так складно. Але потім, коли ви йдете в книгарню, зазвичай п'єси – це останнє, на що ви дивитеся. Ми знаємо, що драма за своєю формою певним чином відрізняється від інших видів літератури, тобто вона написана у ролях, які помережені ремарками. Автори нам говорять про те, як треба читати, на що треба звертати увагу, якісь сценічні поради для постановки певних п'єс. І ми занурюємося в оцю театральну атмосферу, тобто або ми читаємо і уявляємо собі, де і як, і що відбувається, тобто певним чином є режисерами, або занурюємося в діалоги дієвих осіб. Дуже цікаво, я думаю, що це зазвичай так завжди відбувається в мистецтві, що будь-яке новаторство пов'язано з експериментами, з порушеннями правил. Оці основні ознаки драми, про які я говорила, наприклад, міжособистісні події, які реалізуються в діалозі. І найбільші реформи або зміни в драмі пов'язані з тим, що автори намагаються ці закони і ці правила зруйнувати. Вони руйнують міжособистісні події, і раптом в драмі починає домінувати монолог. І ми бачимо персонажа, який цілу п'єсу говорить від першої особи, і з'являється монодрама. Ми говоримо про певним чином тут і тепер. Тобто в драмі домінує теперішній час. Він є головний і не може бути майбутнього і минулого, бо персонажі тут і зараз розігрують перед вами певні сцени. Але там з'являється Ібсен, і він хоче говорити про минуле. Його не цікавить теперішнє, його цікавить, як тут і тепер персонажі спокутують своє минуле. І він ламає основи драми, і з'являється знов щось нове. Тобто експеримент – це завжди таке помежів'я, порушення правил. І от на цій тонкій межі автори експериментують. Сьогодні я хочу говорити про експерименти, які відбуваються зараз в українському театрі, в українській драмі. І за цим спостерігати дуже цікаво, тому що я вважаю, що особливо після Революції Гідності, українські драматурги, український театр отримав нове дихання, з'явилася величезна кількість тем, можливостей. І українська сучасна драматургія надзвичайно сильна саме своїми експериментами. Коли я говорю взагалі про актуальну драму, тобто драма, яка говорить, веде з вами розмову про ті проблеми, які цікавлять нас зараз, які цікавлять нас тепер, то я наводжу цитату Віктора Вілісова, який сказав, що
талановито створений твір – це завжди, або талановита людина – це людина з абсолютним відчуттям свободи, яка веде за собою неготову більшість. Дуже часто, коли ми читаємо твір, який видається нам дивним, ми його не розуміємо, ми кажемо, Боже, що це таке, я такого не знаю, не розумію, це не моє, я люблю стару класичну драму. Ми, по-перше, забуваємо про те, що всі ті автори, які ми вважаємо класиками, колись ламали традиції, та, і Шекспір, той самий багато що змінював в театрі і в драмі, сприйняття драми. І вже згадувана сьогодні Ромео Джульєта, коли я про неї розказую, я завжди говорю, пам'ятайте, про те, що Шекспір взяв старий сюжет про хлопця і дівчину, які кохали одне одного і боролися за своє кохання своїми батьками. Але Шекспір додав в цей сюжет абсолютної новизни. Цей сюжет існував до Шекспіра, і головна думка, яку ми мали винести з цієї п'єси, думка про те, що діти, слухайтеся батьків, інакше все для вас закінчиться дуже сумно. І Шекспір наважився і сказав про те, що молоді люди мають право на кохання і на власний вибір. Те саме стосується і форми драми. Тобто дуже цікаво зараз спостерігати за тим, як сучасні автори, сучасні драматурги шукають якусь нову форму, щоб сказати щось нове про життя, про світ, про нас з вами. Я була рідером на тижні актуальної драми, де присилають п'єси, які ми маємо прочитати, ми не знаємо авторів, ми обираємо найкраще з них. І справді мене завжди дуже тішить те, як багато цікавих тем осмислюється і обговорюється сучасними українськими авторами. Наприклад, та, от найбільші п'єси, які я читала останнім часом сучасних українських драматургів, це про заробітчан, про те, як почуваються люди, які змушені їхати за кордон, межа приниження, на яку вони готові піти. І це осмислюється багатьма авторами. І коли я читаю, я думаю, ну що ж українські театри не беруть ці п'єси? Я думаю, що для багатьох людей вони були б дуже близькими. Це п'єси про посттравматичний синдром наших вояків, які приходять додому після війни. Це, звісно, якісь вічні теми. Але це те, що нам з вами не вистачає для розмови, для обговорення. Театр дає нам можливість, ці п'єси сучасних драматургів українських дають нам можливість про це поговорити. Говорячи про персоналії, я згадаю кількох драматургів. Тут же ж хочу вам порадити, якщо ви хочете читати п'єси «Тіть книгарню», деякі з них є у продажу, деякі з них є на сайтах. Вже багато років я говорю про таку унікальну українську драматургиню, як Наталя Ворожбит, яка стала вже зараз популярною завдяки фільмам, серіалам, але вже багато років вона є цікавою, талановитою українською драматургинею з блискучим відчуттям драматургічного конфлікту, з вмінням будувати небанальні діалоги. Якщо ви дивилися «Впіймати Кайдаша», сценарій, до якого писав Наталя Ворожбит, то, я думаю, ви мене зрозумієте. Так от, те, що є в цьому серіалі і в інших сценаріях, як писала Наталя Ворожбит, вона писала сценарій для фільму «Дике поле» за Варшолоградом Сергія Жадана, вона писала сценарій до дуже багатьох там сучасних фільмів, проєктів. І дуже приємно, що одна з найсильніших її п'єс «Погані дороги», яка зараз іде в театрі на Лівому березі в Києві, стала основою для фільму, знятий фільм «Погані дороги» за сценарієм Наталі Ворожбит, і вона там і режисер. І зараз його відібрали для Венеціанського фестивалю для конкурсної програми. Тобто це можливість Україні розказати про ті проблеми, які нас цікавлять, а «Погані дороги», як ви розумієте, це історія про нашу війну, про АТО, про те, як люди переживають все те, що відбувається. Тому я сподіваюся, що це буде для нас цікавим відкриттям. І так само з нетерпінням чекаю цього фільму. Наталя Ворожбит працює з
нашими міфологічними сюжетами. Вона зробила сценарій, написала п'єсу «Ві 2.0», де переводить оці історії міфологічні, написані Гоголем, в сучасний контекст. Прекрасна комедія, вона зараз йде в Дикому театрі. Наталя Ворожбит написала п'єсу «Зерносховище» про Голодомор. Неймовірна, небанальна п'єса. Зазвичай, коли читаєш такі речі, думаєш, ну от зараз мене почнуть вичавлювати сльозу. Але якраз Наталя Ворожбит вміє говорити про наболіле, небанально і без маніпулювань почуттями. І це прекрасно. Другий дуже цікавий автор, сучасний, п'єси якого, напевно, я думаю, посідає перше місце по постановках в Україні, це Павло Ар'є. Якраз його книгу я тримаю, вона є у продажі, якщо вам цікаво, ви теж зможете її придбати. Найпопулярніша його п'єса «На початку, наприкінці часів». Часто її ставлять під назвою «Баба Пріся», так і називається ця книжка. І по цьому сценарію був поставлений фільм «Брама» з Ірмою Вітовською в головній ролі, теж, можливо, ви могли бачити. П'єса дуже неоднозначна, яка викликає суперечки, яка говорить нам про бабу Прісю, яка живе в Чорнобильській зоні, з донькою і внуком, яка не хоче звідти виїжджати, яка намагається вижити в тих умовах, які поставила їй держава. І п'єса, не тільки ця Павла Ар'є, Наталі Ворожбит і інших українських драматургів, тут я би визначила це як такий момент важливий, на який ми повинні налаштовуватися, коли читаємо українських драматургів, не тільки українських, це така загальна тенденція. Йдеться про моральну трансгресію, коли ми з вами бачимо персонажа, ну, на перший погляд, не дуже позитивного, а баба Пріся, здається, перетворюється просто якогось монстра, там вона вбиває сокирою міліціонера, вона бореться за свою сім'ю. Але те питання дуже актуальне, чому ми таку драму називаємо актуальною, говорить нам про те, що таке є людина в сучасному світі, що таке є українець в межах виживання. Тому що ми раз за разом в п'єсах українських драматургів бачимо звичайну просту людину, яку ніхто не захистить, яка не знає, як боротися, яка розуміє, що так багато навколо продажних суддів, нечесних міліціонерів, як в цій п'єсі. І вибухнула атомна станція, донька намагається влаштуватися де-інде, в неї нічого не виходить, вона повертається назад. Приїжджають в Чорнобильську зону багатії, які полюють і які впольовують врешті її онука. І захистити ніхто не може. І от оце вічне коло виживання українця, який ні на кого не може розраховувати, а змушений боротися сам за себе. І в якийсь момент так він перетворюється на монстра. Але тут нам ніби ставлять з вами питання, а чому завжди так? Коли справедливість не треба буде здобувати таким шляхом? Тобто такі п'єси, які ми читаємо, зустрічаємо, нехай вони вас не лякають, тому що це просто міркування про те, скільки ми будемо жити в цьому такому колі порушення меж, коли ми змушені моральні закони порушувати. П'єса «На початку і наприкінці часів» Павла Ар'є, «Баба Пріся», вона йде в трьох театрах України, причому в двох з цих театрів, театрі Лесі Українки, у Львові, в театрі «Золоті ворота», роль Баби Прісі грають чоловіки. Ну, така дуже гротескова, цікава сцена. І інша цікава п'єса Павла Ар'є, яка теж є у цій книжці, «Слава героям», про те, як у лікарняній палаті зустрілися вояк УПА і колишній боєць радянської армії, і як люди з різним баченням життя на старості років намагаються шукати спільну мову. Теж дуже важливе для нас питання. Український сучасний класик Олександр Ірванець, всі ви його знаєте як поета, надзвичайно цікава людина з драматургічним мисленням. Я про це на зустрічах неодноразово говорила пану Олександру, що він навіть вірші пише як сценарії. Дуже шкода, що він зараз мало пише драми,
я надіюся, що скоро вийде його нова збірка з п'єсами, але людина з неймовірним відчуттям слова українського, цікавого, смачного, правильного, і з дуже цікавими сюжетами. Одна з його збірок дуже давніх, при цьому дуже пророча, маленька п'єса про зраду для однієї актриси, яку я дуже люблю, і драма «Лоскунчик». Коли я її вперше прочитала, це вже був наш останній Майдан, але це драма про перший український Майдан, про Беркут, про те, як Беркут приїхав з Криму, і як хлопець Беркута закохався в дівчину, яка стояла на барикадах. І коли я читала цю давню п'єсу, я була просто в шоці від того, як життя зовсім змінило те, що було в реальності. Але мені здається, такі п'єси треба ставити, тому що вони нам показують якусь паралельну, альтернативну реальність, якої, на жаль, в нашому житті не було. Говорячи про те, що є основне в нашій сучасній українській драматургії, що цікавого ми можемо знайти, то це, звісно, експерименти з ліризацією драми, сторітелінгом, знаєте, дуже зараз модне слово, розповідання історій. Це те, про що я говорила на початку, руйнування меж і кордонів. Коли ми говоримо, це драма, там має бути конфлікт, там має бути протагоніст-антагоніст, які стикаються якимись своїми ідеями. І тут раптом в драмі зникає подія, зникає сюжет, виходить персонаж, який говорить про якісь свої асоціації, яких ми не можемо зрозуміти. Але тут я дуже хочу вас закликати бути готовою до експерименту. Ми ж з вами розуміємо, що час настав, коли ми говоримо про критичне мислення. Коли, так, нам дуже хочеться прочитати драму, поплакати, отримати катарсис, сказати, настав той момент істини. Але все, що стосується форми класичної драми в сучасному житті, є трішечки вчорашнім днем. Ми розуміємо, як легко маніпулювати людиною. І розуміючи це, сучасні драматурги підкидають нам ідеї, загадки, дивні образи, асоціації. З нами говорить персонаж, він нам нічого не говорить про те, що він знає, як жити, і що він щось зрозумів в цьому світі. Він говорить про свій страх, про те, чого він боїться. Наприклад, в п'єсах Наталі Блок, Володимира Снігурченка, інших сучасних цікавих українських драматургів. І ми читаємо, ми прочитали і кажемо, я нічого не зрозумів, що автор хотів сказати, про що він таке говорить. Але не боїмося цього, тому що, зрештою, твір народжується в нашій з вами голові. Це я говорю зараз не тільки про драму, а про, і про лірику, і про епос. Тобто автор закладає ідею, яка проростає в нашій з вами голові. Ми собі міркуємо, ми говоримо, а що це, а про що це. Я не можу зрозуміти, можливо, це про оце, або, можливо, це про інше. І таким чином нам дають можливість створити власну ідею, обміркувати і вирішити, що це для нас означає. Тому і в театрі, і в драматургії ми повинні з вами бути до цього готовими. І коли виходимо з вистави і кажемо, Боже, це про що, подумаємо про те, яку ідею підкинув нам автор для осмислення. І тут же ж ми з вами поговоримо про театральний туризм, де ми можемо побачити на сценах сучасних театрів новітню українську драматургію. Звісно, це театр «Золоті ворота», це театр Лесі Українки у Львові, тобто, мандруючи до Львова, ви можете заїхати в прекрасний театр Лесі Українки, де ви бачите сучасних українських драматургів, наприклад, п'єса «Моя сім'я» та інші покидьки, п'єси Анастасії Касудії йдуть у Львівському театрі Лесі. Це, звісно, переважно київські театри, але це театр в Івано-Франківській, який ставить прекрасні п'єси, правда, можливо, за епічними якимись історіями, але, наприклад, Марія Матіос. Тобто життя дає нам з вами дуже цікаву можливість поговорити про цікаве, актуальне, дивне. Театр – це розмова, і кожен раз, коли ми читаємо п'єсу і йдемо в театр, мені здається, автор, як ні в якому іншому жанрі або роді літератури, хоче з нами поговорити, дає нам цікаву ідею. Автор
ніби відступає на задній план, так, тому що слів автора ми майже не чуємо, тільки в ремарках, а дає нам можливість для себе відкрити щось нове, щось цікаве, осмислити і, зрештою, те, що має робити справжнє мистецтво, я думаю, відкривати кожному з нас самого себе. Дякую за увагу.